Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний концерт на підтримку притулку для тварин у Дніпрі. Нагадую, наш стрім можна дивитись онлайн наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Долучайтесь до обговорення. В гостях нашої студії організаторка концерту, засновниця проєкту «Творчість для життя» Марина Афанасьєва. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили допомогти притулку, якому саме? Ми допомагаємо виключно притулку Дніпро Animals. Ця ідея прийшла до мене десь у 20-му році, і у 21-му я її реалізувала. Ось чому я вибрала цей притулок? Тому що я особисто поспілкувалася з дівчатами, з власницями. Вони мені дуже сподобались, бо такі прям дуже-дуже... Людяність. Вони дуже турбуються про тварин, і я не одноразово була у притулку, і там кожна тваринка нагодована, вона залюблена. Ось, і тому я вирішила, що творчість має допомагати, і зробила перший концерт у травні 21-го року. Тобто це вже не перший такий концерт, який організовано на допомогу. Як це було минулі рази? Скільки вдалося зібрати, як саме підтримати притулок? Дивіться, у нас кожного разу різні суми, бо різна кількість людей, різні виступаючі. Ось, наприклад, цього разу ми будемо влаштовувати не просто концерт, а ще й благодійний маркет, де будемо також збирати кошти на підтримку притулку. Ось, останній маркет у нас був у серпні, і тоді ми зібрали близько 5000. На минулому концерті ми зібрали 2 або більше, я вже точно не пам'ятаю, ось. Але кожного разу у грудні я підвожу підсумки року, де публікую усі наші зібрані суми за увесь рік. Ось, тому у минулому році ми зібрали понад 40 тисяч для притулку Дніпро Animals. Класно, це дуже така суттєва підтримка, можна сказати, притулку. А зараз в чому їх потреба? Що вони потребують найперше? Зараз вони потребують, як і завжди, це їжа для тварин, це засоби для підтримки гігієни притулку. Ось, а також притулок у пошуку будинку, великої території, де могли б розміститися усі тварини, бо там понад 250 тварин на їх плечах. Скажімо так, ось тому наразі це такі потреби. Також у них у інстаграмі є перелік речей, які можна надіслати, привезти, подарувати, бо тварини потребують і іграшок, і домівок, і того ж корму. Ось тому заходьте у інстаграм Дніпро Animals, там є допис, можна почитати, що їм потрібно. Зовсім нещодавно у нас була на ефірі також Інеса Капінус, власниця цього притулку, і вона прийшла з такою болючою темою, що притулок хочуть знищити. Дійсно, їх сторінка в інстаграм не відкривалась, там не показували ці всі дописи зі збором допомоги. Саме ви виступили ініціатором і розмістили цей пост, так, допис про анонс концерту в себе на сторінці «Творчість для життя». Ініціатором виступаєте сама ви, чи у вас є ще яка підтримка? Дивіться, я як засновниця, але у мене є моя команда, ось, без якої я б, напевно, нічого не змогла. Моя команда – це, в першу чергу, ті, хто в мене виступають, хто підтримують мій проєкт. Ось, це мій чоловік, який у мене вірить і теж приймає участь у організації наших заходів. Моя подруга, мої друзі і наша підтримка. Ось, саме ідея влаштовувати ці заходи прийшла мені, і я дуже довго міркувала, як це взагалі можна провести і де. Тут нам на підтримку прийшов пап Махно, якому я дуже вдячна, тому що самого першого нашого концерту ми там. Ми проводимо усі наші концерти там, ось, бо дуже полюбляємо це місце і, напевно, наші глядачі теж до нього вже звикли. Ось. Я прийшла з цією ініціативою до Інеси. Я написала їй, що у мене є така ідея, я хочу зробити
творчий благодійний захід на підтримку притулку. Я з нею усе погодила. Ось, і на перш наш концерт дівчата прийшли такі підготовлені, вони прийшли зі всіма своїми документами, така от папка була велика, і навіть з юристом, бо настільки люди, напевно, якось їм не довіряють, або якось, не знаю, вони от прийшли прям такі готові, але у нас була така добра атмосфера, і на наступний раз я вже сказала, щоб вони приходили просто без документів. Чим загалом займається от проєкт «Творчість для життя», на що він націлений? «Творчість для життя» націлен виключно на допомогу притулку «Дніпро Енімалс». Ми єдиний творчий майданчик у нашому місті, який піклується саме про цей притулок. Ось, а ми також збираємо кошти, у нас є банка, ми збираємо кошти на закупку корму, ось, і там раз у кілька місяців ходимо у гості до тварин. Ми, останнього разу ми скупились на 6 тисяч, але нам дуже-дуже допоміг наш друг, він зробив окремий збір, ось, йому задонатили більше 4 тисяч, ось, і ми так добре підскупилися, прийшли там з вкусняшками, ось, смаколики, так, і провели час з тваринами. Дійсно, в гості не з пустими руками. Ми не ходимо з пустими руками до тварин. Пані Марино, скільки ви там часу взагалі проводите в притулку? І поділіться, чи є у вас вдома якісь улюбленці домашні, які, можливо, прив'язують вас цією любов'ю, так само, як до притулку Дніпро Енімалс? Так, у мене є кішка. Я теж її взяла з вулиці, але не з притулку. Ось, я її люблю усією своєю душею. У притулку кожного разу ми проводимо різну кількість часу, в залежності від того, скільки нас туди йде. Ось, минулого разу я була там просто зі своїм чоловіком, ось, і ми там були хвилин 40, бо моє серце вже просто розбивалося, і я така, ну все, пішли, або я заберу когось додому, а він у мене алергік, з кішкою йому важко, а тут якщо б я ще когось взяла, то так, йому було б ще складніше. Ось, там дуже-дуже різні тварини, їх зраджували неодноразово, але вони все ж таки чекають на свою людину, і у кожного з них, ну, така вражаюча історія, що неможливо її слухати, не плачучи, да, без сліз. Я дуже-дуже люблю тварини, і кожного разу, коли я приходжу до притулку, моє серце просто розбивається на шматки. Ось, якось ми там були години дві, тому що нас прийшло багатенько, і поки усі там погладили, потискали тваринок, ось, то так. Тут все залежить від того, скільки нас туди йде. Ми знаємо, що там не лише котики і собачки, там ще багато різних видів. Які там ще? Там є ще дикі тварини, бо Дніпро Енімалс також про них піклуються. Є лиси, єнотовидні собаки, здається. Ось, навіть врятовані пацючки. Ось. Але дикі тварини, вони на іншій території, вони за межами міста знаходяться, тому що сам притулок, він дуже невеликий. І, як я вже казала, притулок потребує великого будинку. Ось, він у пошуках будинку. А собаки, кішки, звісно. Ось, раніше Дніпро Енімалс займався евакуацією тварин, але на зараз ні, тому що просто вже немає місця і немає змоги всім допомогти. Ось, тому що кожного дня у них з'являється хтось, хто потребує їхньої допомоги. Тобто критично зараз, напевно, на першому плані стоїть приміщення якесь так для цих тварин. Так. Пані Марино, що організовуєте, яка програма концерту цього з благодійною місією? Дивіться, у нас захід благодійний, творчий, у нас виступають дуже круті музиканти, які підтримують мене з перших днів існування мого проєкту. Цього разу буде фолкова музика, буде флейта, буде блюзова група, буде просто акустичні виступи. Ось, віршів цього разу не буде, але інколи у мене виступають ще й поети. А зараз у мене більше музиканти. Ось. Це все наші місцеві артисти? Так, звісно.
Бачили ваш допис про афішу, так, цього концерту, і не дуже приємний коментар там був щодо російськомовного виконання. Так. Яка ваша реакція на це, яка ваша позиція? А як я відповіла у своєму інстаграмі, я за вільну творчість. Тому я не обмежую мовою у своєму проєкті, бо хлопці з гурту, наприклад, Каквастан, вони дуже допомагають, вони роблять донати, вони, звісно, мене підтримують, приходять до притулку. Ось, і коли я робила цей проєкт, я хотіла, щоб він був вільний, щоб творчість була поза меж всього. Ось, тому у мене немає мовних обмежень. Але більшість все одно ж там українськомовні, так? І більшість. Англомовні, здається. Англомовні, україномовні, так, звісно, але і на російській мові у мене також виступають люди. Що буде представлено на благодійному маркеті? О, у нас дуже широкий асортимент на самому ділі. А тому що у нас є вироби ручної роботи, у нас є книжки, у нас є свічки, у нас є прикраси. А минулого разу мені жіночка передала срібні кільця на цей захід. Ось, а також є ковані вироби. Ось, ну, я робила допис і просила людей там прийняти участь, і хто що може мені надіслати, ті мені надсилали. За, ну, іграшки, листівки, здається, де навіть були кільця з натурального каміння, ось чаї. Нас підтримала крамничка, коли я робила перший маркет, нас підтримала крамничка Мандала, і вона нам надала спеції, чаї, і у нас прям такий був міні-кіоск. Ось, цього разу я не робила збір речей, бо хочу розпродати те, що є, але у грудні на нову барахолку, на новий маркет я теж буду робити збір. Ось, у нас є ловці снів, картини, безліч чого цікавого на самому ділі. Ось, тому можна прийти і придбати будь-що, ціни від 30 гривень, є ще стікери від 10, тобто, ну, там дуже багато цього всього цікавого. На різний смак, я впевнена, що дніпряни знайдуть щось саме для себе, що їм впаде в око, до вподоби буде. Вхід на концерт за донат чи просто на маркетингі буде збір коштів? У нас вхід 100 гривень, це на концерт. На маркет можна прийти просто придбати та піти. Ось, але я раджу залишитись на концерт, бо буде дуже-дуже круто, дуже круті музиканти, крута атмосфера. Ось, чого тільки варта фолкова музика, бо це, як на мене, дуже унікальний проєкт. Це створив мій друг. Ось він вкладає усю душу у нього, і реб'ята дуже-дуже круті. Ось, і тому я дуже раджу послухати. Особливо, якщо там полюбляєте ігру «Відьмак 3» там, і щось подібне. Наскільки розрахована концертна програма по тривалості? Це завжди у нас по-різному. Зазвичай 2 години, тобто так, ну, можуть бути якісь затримки. Тобто 2-2,5, але не більше, ні. Зібрану допомогу, можна сказати так, з маркетингу і з концерту. Ви одразу на наступний день там йдете на закупи, чи як це? Чи на банку спочатку і далі продовжуєте збір? Дивіться, після кожного концерту, після кожного маркету, усю зібрану суму я відразу перераховую притулку Дніпро Animals, і вони самі вирішують, як потратити ці кошти. Ось, всю звітність я відразу публікую у себе на сторінці, ось, тому можна після концерту з нею ознайомитися. Ваші подальші плани після проведення цього концерту, цієї благодійної виконання цієї благодійної місії, що далі плануєте робити? Далі будемо готуватись до наступного концерту, який буде проходити у нас у листопаді, а після нього будемо готуватися до крайнього у цьому році концерту у грудні і маркету. То буде у нас новорічний, предноворічний маркет, але ми будемо його проводити 16 грудня. Так, тобто ще 2 концерти точно для дніпрян буде організовано. Так, а потім у січні, вже у наступному році ми знову побачимось, бо я поки що не планую припиняти цю діяльність і закривати свій проєкт. Чи плануєте долучати інших якихось виконавців, творчих особистостей нашого міста, можливо, регіону із інших областей?
А до організації чи до участі? До участі в концерті. А в мене так приймають участь різні люди. Ось я нікого не обмежую. Просто змінюю формат, щоб людям було цікавіше. Ось тому зараз в мене більш музиканти. Але раніше були музиканти і поети також. Тобто це не однотипне, ви знайдете, чим здивувати завжди публіку. А в мене завжди різні виконавці, різні жанри, ось, тому є на що подивитись, є що послухати. Так, тоді анонсуйте та запрошуйте дніпрян на благодійний концерт, будь ласка. А отже, наш благодійний концерт та маркет пройде 29 жовтня у пабі Махно. Початок маркету у 16:00, а сам концерт почнеться у 17:00. Але маркет не буде зачинятись до кінця концерту, і можна буде придбати все, що завгодно, все, що приглянеться, на підтримку притулку Дніпро Animals. Так, долучайтесь до благодійної місії. Дякую вам, пані Марино. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний концерт на підтримку притулку для тварин у Дніпрі. В гостях нашої студії була організаторка концерту, засновниця проєкту «Творчість для життя» Марина Афанасьєва. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Читайте на сайті openTVmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі!